155 випускникам професійного будівельного ліцею вручили дипломи про повну середню освіту. Третина колишніх учнів закінчили навчальний заклад з відзнакою і підвищили кваліфікаційний розряд. Це високі показники для ліцею. Хороша високооплачувана робота – мрія кожного випускника. Хоча в Бердичеві будують мало, є надія влаштуватися в обласному центрі чи столиці. Для цього ліцей налагодив договірні відносини з будівельними організаціями та підприємствами. Цього року збільшилась заявка будівельних підприємств, бувшого базового підприємства комбіната «Житомирпромстрой». Зокрема, заявки ДП «Промжитлобуд», ВАТ «Житомиринвест». Велика заявка на випускників «Треста «Київміжбуд-2». Заявка, на мій погляд, непогана Новоград-Волинської мебельної фабрики «МРІД», яка просить направити випускників з професії столяр-будівельник. Таким чином я хочу підтвердити, що цього року наші випускники стали більш затребуваними роботодавцями, ніж попередні роки. Двоє випускників закладу вже заявили про себе на всеукраїнському рівні. Максим Гуцалюк посів 4-те місце у заключному етапі конкурсу «Кращий з професії маляр-штукатур», а Денис Христиченко увійшов у десятку кращих столярів на всеукраїнському конкурсі серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Високий рівень підготовки випускників будівельного ліцею відзначив голова Державної кваліфікаційної комісії Володимир Балюрко. Частина з них уже знайшла роботу, інші продовжуватимуть навчання у вишах. Я вже подав заявлення, вже почав роботу, залишився тільки диплом. Ну так, все краще, це все судьба буде там рішати. Як буде, так і буде. Освоїли будівельні професії і дівчата, їх серед випускників декілька. Олена Гавриш буде маляром-штукатуром. Про свій вибір в житті не жалкує, сподівається, що робітничі професії повернуть минулий престиж. Випускникам, я бажаю їм всім піти у щасливу на дорогу і бути розумними і не робити поганих поступків. Я бажаю їм до всього самого найкращого у цьому житті. На згадку про себе випускники 2007 року подарували будівельному ліцею подарунок. Він стане черговим експонатом музею навчального закладу.